З якої ви газети? Що ви оце знімаєте? Зніміть краще смітник у мене біля будинку. Ці та ще декілька десятків фраз – класика телевізійників, як і бліци, експрес-інтерв'ю. З нагоди професійного свята ми дозволили собі скинути цей вантаж на плечі непрофесіоналів. Вони ніколи не працювали на тебе, але не проти спробувати себе у новій ролі. Перша жертва – Анастасія. Ми навчаємо і дітей, і дорослих, барабани, уроки вокалу, гітара і всяке інше. Також у нас уроки малювання там є, ну, тобто такий творчий процес. До телебачення я не маю ніякого відношення і взагалі тільки один раз була на інтерв'ю. А це новоспечений оператор Влад. Йому не до інтерв'ю. У хлопця непроста місія, як вставити карту пам'яті в фотоапарат. Питання дня, яким щойно створена нестандартна знімальна група, має діставати криворіжців – міжнародне, економічне. Як ви ставитесь до потенційної девальвації гривні відносно китайського юаню? Супер. Це, зараз треба тільки загуглити, щоб самі розуміти, що це, потім людей вже буде запитувати. Бажано, щоб люди не відповідали «я не знаю», «ніяк». Перші спроби – перші очікувані відмови. Ой, вибачаємось. Угу. Підкажіть, будь ласка, можна запитати вас? Ні, не можна. Підкажіть, можна запитати вас? Не можна? Чому? Далі розкочегарилися. Тобто в якому співвідношенні у нас гривня стає слабшою, ніж китайський юань? Ну, думаю, так. Так, ну, взагалі, якщо чесно, не дуже цікаво. Я маю поняття, яка гривня стосується з юані, не знаю. Та ніяк, тому що у нас прив'язка йде до долару. Для початку непогано. Далі їдемо на телеканал і прямуємо до студії звукозапису. Саме тут народжуються так звані начитки. Одразу ж маємо камінь спотикання. Простеньке слово дихлордифеніл-трихлорметилметан. Дихлордифеніл. Я не можу. Можливо, краще вийде в іншій студії. Принагідно, є можливість спробувати себе в ролі ведучої новин. Вчені б'ють на сполох. У 60-х роках в океан викинули майже 2 тонни пестициду. Він і досі небезпечний. Які наслідки може мати дихлордифеніл-трихлорметилметан у воді, дізнаєтесь далі. Бінго! Далі про братів наших менших. Криворізькі червоні собаки можуть бути внесені до Червоної книги. Вчені констатують, через зниження рівня видобутку залізної руди, чотирилапі хвостаті дедалі частіше біліють. І про петиції. Асоціація автовласників Криворіжжя подала петицію до Верховної Ради з проханням визнати кожну п'ятницю Днем водія. Серед вимог авторів – дозволити пересуватись містом під час комендантської години та підвищити норму змісту алкоголю в крові до 1,5 промілі. Жарти жартами, але, здається, все вдалося. Особливо з урахуванням того, що це дебют. Саме класне, я вважаю, в вашій професії – це спілкування з людьми. Та, по-друге, це те, що ви завжди у курсі всіх новин, всіх подій у місті та взагалі у нашій країні. А найскладніше – це вихід із зони комфорту, коли треба переступити через свої якісь особисті кордони, щоб поспілкуватися з людьми. І контрольні в голову – дихлор? Дифеніл. Трихлор. Метал, метил. Майже. Олег Хендриксон, Олег Каплій. Постфактум.